У Польщі затримали українця, який віз через кордон гармату. Інцидент стався ще 4 січня на прикордонному переході в Дорогуську. За даними прокуратури, 22-річний українець намагався доправити елементи гаубиці у вантажівці без належних документів. Він знав, що перевозив і за що його затримали. Прокурор звернувся до суду з клопотанням заарештувати підозрюваного. Суд застосував відповідний запобіжний захід. Тепер справу розслідує Холмська прокуратура і Агентство внутрішньої безпеки.